Доброго дня. Сьогодні у нас в студії керівник місцевої прокуратури Слов'янської Шилов Володимир Сергійович. Доброго дня. Володимир Сергійович, ну, до нас от на пошту кожного дня приходять листівки, якась інформація про роботу і усієї прокуратури Донецької області, і Слов'янської теж. І зараз дуже багато, окрім ну, якихось там кримінальних там, вбивств, там, ну, хуліганства, дуже багато вироків, я так розумію, не вироків, а впроваджень вже ваших передач до суду. Це вирубка дерев, це повернення землі до громад. От з чим саме от, приходиться вам з чим сталкуватися? Про що ви зараз більше всього чим займаєтесь? Ну, загалом, за 2019 рік Слов'янська місцевою прокуратурою до суду спрямовано 976 кримінальних проваджень. Засуджено 662 особи за вчинення злочинів, інші провадження перебувають на розгляді в суді. З загальної кількості направлених до суду 7 кримінальних проваджень – це в сфері бюджетній сфері, це де були розкрадання, факти розкрадання бюджетних коштів. В сфері корупції 9 таких кримінальних проваджень, за фактами хабарництва – 3. У сфері земельних правовідносин 6 кримінальних проваджень, з них 3 – це за фактами самовільного зайняття земельних ділянок сільськогосподарського призначення та земель рекреаційного призначення. У сфері довкілля 12 кримінальних проваджень, з них 8 кримінальних проваджень стосовно незаконної порубки дерев. Про те, що ви казали. Так, за 2019 рік сума збитків складала майже мільйон гривень у вказаних кримінальних проваджень. Протягом цього року вже спрямовано 2 кримінальні провадження в вказаній сфері, і сума збитків складає 2,5 мільйона гривень. Так, у січні цього року ми спрямовували до суду одне кримінальне провадження за фактом вирубки лісу стосовно 7 осіб. Сума збитків складала 2 мільйони гривень. І стосовно одного мешканця Слов'янського району, там, де за фактом вирубки лісу на суму півмільйона гривень. Хочу сказати, що протягом 2019 року по повну силу як поліція, так і прокуратура не мала змоги працювати, оскільки з 1 січня 2019 року по травень 2019 року були зміни до Кримінального кодексу України, статтю 246, де кримінальна відповідальність наставала за збитки в розмірі більше 2 мільйонів гривень. Таких кримінальних проваджень ну, на той час не було навіть. В травні були Верховною Радою внесені зміни до Кримінального кодексу. І на сьогоднішній день кримінальна відповідальність настає від 20 тисяч гривень збитків, якщо завдано в результаті незаконної вирубки дерев. Також протягом 2019 року до суду спрямовано 8 кримінальних проваджень за фактами незаконного збуту наркотичних засобів. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період 2018 року. Що стосується боротьби з сепаратизмом, то до суду спрямовано 63 кримінальні провадження. Це кримінальні провадження як з обвинувальним актом, так і з клопотанням про звільнення осіб від кримінальної відповідальності. Це там, де особи з'явились до правоохоронних органів добровільно і заяви про те, що вони приймали участь в період 2014 року на території міста в незаконних збройних формуваннях. В сфері легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, спрямовано одне кримінальне провадження, яке перебуває на розгляді. Перерахували усі статті, але от мене цікавить Святогірськ. Святогірська земля – це наша перлина Святогірська. І от один за одним приходить інформація, що до громади знов-таки повернули землі. Чому це саме зараз стало? Довгий час там було досить тихо. Ну, я скажу, що ми кожного року заявляємо позови по місту Святогірське, це землі рекреаційного призначення. Це, перш за все, стосується тих договорів оренди, по яким суб'єкти господарювання не платять орендну плату
Дехто з тих, хто взяв в оренду земельні ділянки, перебувають на тимчасово окупованій території і не користуються і не платять обов'язкові платежі до місцевого бюджету. У зв'язку з чим ми зверталися до суду, і за нашими позовами було повернуто і 25 гектарів рекреаційного призначення, близько 20 мільйонів гривень вартістю земельної ділянки, і 20 гектарів, і близько 10 позовів на об'єми земельних ділянок від 1 до 4 гектарів. В цьому році також ми спрямовували до суду, що стосується стягнення суб'єктів господарювання, фактично плату за користування земельною ділянкою. Там це стосується тих об'єктів, де суб'єкти господарювання не оформлювали правовстановлюючі документи під таборами, базами відпочинку, а фактично використовують земельну ділянку. Тобто вони не йдуть до міської ради, не укладають договори оренди, фактично користуються землею і не платять ніяких платежів. От аналогічний позов ми заявляли по місту Слов'янську і виграли цього року на 4,6 мільйона гривень, також за користування земельною ділянкою на території міста. А що це таке було? Це було підприємство за парком Шелковічним. Там було колись підприємство. Підприємство, яке в свій час працювало, землю не повернуло територіальній громаді. Фактично, воно рахується за цим підприємством. Ну, нехай або платять податки, або повертають земельну ділянку міській раді для того, щоб міська рада вже використовувала цю. Окреме питання – це сепаратизм. Отже, пройшло майже 5 років, так? І дивимося, це ще і інформація засуджена людей, які ну, не тільки були так на блокпостах, а які і були учасниками референдуму, брали участь у референдуму. Що з ними? От, чи є якийсь там термін, коли ці люди можуть, ну вже нічого їм не буде присуждено? Якщо ви маєте на увазі, то строк притягнення до кримінальної відповідальності, то за статтею 110 Кримінального кодексу України немає строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. І що стосується людей, які приймали участь в незаконному так званому референдумі, то самих людей, ті, які відвідували такі заходи, до кримінальної відповідальності не притягують. Притягують до кримінальної відповідальності всіх осіб, які були залучені в організації та проведенні вказаних референдумів. І тому ми бачимо, що Служби безпеки України спрямовуються до суду, повідомляються про підозру, є обрання запобіжних заходів стосовно вказаних осіб. Тож, якщо ти знаходився у комісії, то чекай на листівку від суду? Так, так. Так, якщо особа брала в організації, була залучена до проведення вказаних заходів, вона підлягає кримінальній відповідальності за діючим законодавством України. Ви прийшли до нас вже скільки? 4 роки ви вже працюєте? 4? Так, 4 роки. 4 ми роки вже працюєте і прийшли якось ну, на гребні реформи. Реформи от, прокуратури. І, а зараз знову таки. У нас нова реформа. От що далі ще реформується? І для чого це робиться? У нас в структурі прокуратури України вже відбувається реформа органів прокуратури. На відміну від попередньої, вона почалася не з міжрайонних на той час, да, місцевих на сьогодні, а вона почалася з Генеральної прокуратури України, з верхньої ланки органів прокуратури. І на сьогодні ліквідована Генеральна прокуратура, а створено Офіс Генерального прокурора. Всі працівники, які бажали перейти до роботи до Офісу Генерального прокурора України, вони пройшли етапи тестування. Це було декілька етапів тестування, законодавство, це були на загальні здібності і співбесіда, і відповідні перевірки. І сьогодні вже ті, хто успішно склали ці іспити, вони працюють в Офісі Генерального прокурора. Надалі планується проведення з березня цього року проведення регіональних прокуратур таким же чином
тестування в декілька етапів. І після регіональних це повинні будуть ті, хто бажає працювати в органах прокуратури, повинні бути місцеві прокуратури також пройти це етапи тестування перед атестацією. Так. У майбутньому буде проходити цей шлях. Місцеві прокуратури планується приблизно на червень 2020 року. І після тестування планується створення не місцеві, як сьогодні є місцева прокуратура, а будуть окружні прокуратури. А якось от ще казали, що у зв'язку з цією реформою буде скорочення людей. Скорочення планується не за рахунок місцевих прокуратур, оскільки саме більше навантаження роботи з процесуального керівництва досудовим розслідуванням, це є місцеві прокуратури, і відповідно до тієї інформації, яку ми володіємо, то за рахунок місцевих прокуратур окружних скорочення не планується. Оскільки дуже велике навантаження, сьогодні десь середнє навантаження на одного прокурора складає близько 250-300 кримінальних проваджень одночасно. І в мене ще є питання, ну, про реформу зрозуміло. Тож реформа, тобто наша прокуратура так і останеться нашою прокуратурою. Прокуратура нікуди не дінеться, вона буде, так. Але, можливо, буде оновлений склад прокуратури. Зміст цієї реформи є те, що перевірити рівень професійних знань, загальних здібностей, і у разі, якщо там працівники, які є, не будуть відповідати там тим критеріям, які на сьогодні є в законодавстві, то будуть залучені не з системи працівники, які доповнять кадровий склад прокуратури. І ще два питання про справи, які стосуються Слов'янська. Це Слов'янський курорт, от була така справа, да? Ми про неї вже говорили, от що зараз там? У нас, на жаль, така дуже болюча тема – це Слов'янський курорт. Ми всі бачимо, да, в якому стані перебуває наразі Слов'янський курорт. І у нас вже було декілька кримінальних проваджень за фактом невиплати заробітної плати. Ми вже третє кримінальне провадження в цьому році, ми на протязі 2 років, ми третє кримінальне провадження спрямовуємо до суду стосовно керівництва цього підприємства за фактами необґрунтованої невиплати заробітної плати працівникам. І буквально от декілька тижнів тому ми отримали з Держпраці, ми отримали акт перевірки про те, що вже на сьогоднішній день там знов встановлений факт про те, що безпідставно не виплачували заробітну плату працівникам. А ми... от якось керівництво Укрздравниці, воно якось відповідає? От, якісь контакти є? Ну, за весь час моєї роботи там вже змінилось декілька. Коли ми повідомляємо про підозру, заробітна плата за той період вона виплачується, і потім йде зміна керівництва. І сьогодні ми бачимо також, що там змінилось керівництво. У нас, що стосується прокуратури, да, то у нас були не тільки кримінальні провадження за фактом заробітної плати, ми і спрямовували в інтересах Слов'янської міської ради позов щодо повернення до міської ради всієї землі, яка перебуває в користуванні. Це земля рекреаційного призначення. Наразі позов перебуває вже третій рік на розгляді в господарському суді. А чому так довго? Ну, було декілька інстанцій, одні суди, там зміна складу суду відбувається, хтось був переведений, хтось відпустці, там були декілька разів була зміна кадрового складу колегії суддів, і декілька разів це була там перша інстанція, апеляційна інстанція, потім знову перша інстанція. А ви вважаєте, що можна повернути, ну, відокремлено землю до громади, а будинки так і остануться? Там дуже велика кількість землі. Там не вона більше 200 гектарів. Там. 200? Більше там, якщо не помиляюсь, 240 гектарів.
там земель. Тому не на всій території там є будівлі. За законом, якщо на землях є право власності на будівлю, то власник цієї будівлі має право першочергове заключення, да, договорів оренду під будівлею. В цьому питанні проблеми немає. А на сьогодні є ситуація, те, що фактично земельна ділянка перебуває в їх користуванні, за земельну ділянку ніхто ні копійки не платить. От, знову таки, проблема в тому, що ніхто не платить. Так, от саме в цьому. Якби Слов'янський курорт, управдравниця, вона б якось оплачувала ці податки, то так би ці 240 гектарів так би і були за неї. Ну, мабуть, так. Якщо була відповідна до закону, і з 97-го чи 98-го року змінили законодавство. На той час у них була одна форма користування земельної ділянки, на сьогоднішній день вона повинна бути оформлена як договором оренди. І ще одне питання, це про, ми вже говорили про сепаратистів, про референдум, і стосовно Віктора Воропаєва. Тож ви довели до кінця цю справу? Досудове розслідування здійснювалось службою безпеки, слідчим відділом служби безпеки в Донецькій області, і прокуратура Донецької області спрямувала до суду. Наскільки мені відомо, то воно перебуває на теперішній час на розгляді в суді. Воно спрямовано, винувальне спрямовано до суду, перебуває на розгляді в суді. А ваша прокуратура обвинуває? Ну, прокуратура Донецької області. Ну, у стосунках між прокуратурою, між владою і пересічними громадянами завжди є якесь непорозуміння. От зараз чи є у вас якісь непорозуміння з людьми, які приходять до вас і очікують якісь вирішення справ? Чи часто вони приходять? Саме фізичні особи? Фізичні особи, або такі середні підприємці, справи різні. Що стосується з організаціями, то стосунки, які в місті з усіми організаціями, закладами, вони є робочі, нормальні. І прокурор є координатором правоохоронних всіх органів, які перебувають на піднаглядній території. Що стосується з стосунками з громадянами, то різні є стосунки. Прокурор не може бути добрий для всіх. Да? Є ті люди, які вчиняють злочини, і прокурор для них не може бути добрий, і добрі не можуть бути стосунки. Є ті, також є ті громадяни, які хочуть отримати результат такий, який не є незаконним, да? І вони нічого не хочуть чути, крім того, що вони хочуть отримати так, як вони сказали. І коли їм відповідаєш «ні», оскільки це незаконно, періодично виникають конфліктні ситуації, люди скаржаться. Ну, це робота. І багато на вас скарг? Це робота, це наша робота, це один із елементів нашої роботи. Я, напевно, за весь період своєї роботи, і коли був на практиці, ще студентом був, завжди люди писали скарги, але треба розбиратися, наскільки ці скарги є обґрунтовані. Оскільки дуже часто люди пишуть те, що не відповідає дійсності, аби добитися результату, якого вони хочуть. І не завжди цей результат є, не відповідає закону. А от скажіть, як фахівець? От дійсно, зараз ми і повинні йти судовому государству, так? Де правове государство, да, правова держава. І там досить велика роль адвоката. От як ви вважаєте, сьогодні от людина, яка вона вступає в таку якусь конфліктну ситуацію, краще все-таки наймати адвоката, чи він може сам якось за себе постояти? Це все залежить від людини. Я можу сказати з своєї практики, що є дуже багато людей, які не мають юридичної освіти, але досить добре можуть відстоювати свої права. Є люди, ті, які в силу відсутності яких правових знань, їм потрібна правова допомога. Це залежить від кожної конкретної людини. А часто прокуратура програє? Як обвинувачення? Такі випадки відбуваються. І
змінюється практика, судова практика змінюється. Бувають моменти, коли діє один закон, та одна судова практика, Верховна судопрактика. Ми працюємо по цієї практиці, ми спрямовуємо кримінальне провадження до суду. А під час розгляду, особливо під час тривалого судового розгляду, відбуваються зміни в законодавстві або інша судова практика, рішення Верховного суду виносяться інші. І в цих випадках відбуваються іноді питання, які суди виносять реабілітуючі рішення, відмовляють прокуратури. Це буває і як у цивільному, господарському судочинстві, так і в кримінальному. Це не досить там часто. Це не досить часто, якщо казати, то до суду спрямовано 997 кримінальних проваджень за минулий рік. Реабілітуючих рішень було, які набули законної сили, 3. Да, досить мало. Це в процентному відношенні, це не дуже так. Не дуже, зовсім не дуже. Це не дуже велика кількість. Але такі випадки відбуваються. Думаю. На сьогоднішній день є досить поширеною практикою, коли люди змінюють покази в суді, потім відповідають за те, що змінили покази, але ну, це робочі моменти. Чи притягли ви до суду людей, які давали фальшиві свідчення? Так, такі факти мали місце. І в минулому році такий факт ми спрямовували до суду. І на теперішній час у нас є провадження, такі кримінальні провадження, коли встановлено, що люди навмисно створювали якісь обставини для того, щоб аби звинуватити особу в силу різних обставин, в силу там особистої неприязних стосунків. Такі кримінальні провадження є, спрямовувалися до суду. І наразі є. І що отримали ці люди? Що перебувають на розгляді в суді. А що можуть вони отримати от за такі фальшиві? Там свідчення? Навіть до позбавлення волі. До позбавлення волі навіть? Є навіть до позбавлення волі. Це в залежності від тяжкості кримінального правопорушення, в якому звинувачують або дають неправдиві покази. Ну, може бути до позбавлення волі. Ну, і на останнє таке питання. Ви у Слов'янську вже 4 роки, це не ваше місто. Ви тут не народилися і до того, як ви сюди приїхали жити, ну, мабуть, ніколи не бачили цього міста. Як ваше враження? Я бачу, я народився не так далеко від цього міста. І Слов'янськ не чуже місто. Мені дуже подобається, я люблю це місто. І я вважаю, що Слов'янськ є лучше місто. Краще місто. Краще місто в Україні. Краще місто України. І вірити в його майбутнє. Так? Так. Так. Ну, добре. І в його закони слухняних місця. Так? Так. Дуже дякую вам за нашу зустріч. І приходьте ще. А в студії у нас був керівник місцевої Слов'янської прокуратури Шила Володимир Сергійович. До побачення.